Письменник Олексій Соломіцький, автор 30 книг, уважно вивчав творчість Шевченка, що належить до вічно живих явищ, які далі розвиваються вже у свідомості людини і суспільства. Кілька поем про Шевченка написано письменником. «Наш Тарас боровся за визволення українського народу від рабства і висловив цю ідею з незрівнянною силою поетичного слова. Спадщина поета, яка друкувалася посмертно у вітчизняних видавництвах і за кордоном, ставала чинником революційно визвольної боротьби в усій Російській імперії, в країнах слов'янського світу. Воює вона і нині». Я Шевченка давно відкрив для себе. Давним-давно. Ну, як вам сказати? Навіть не можу знайти слів. Коли це все воно відбулося, це все. Дуже давно. Мене батько у 37-му забрали. Чорний ворон підхопив і на 10 років. І він як вернувся, він тільки бандюгами називав цю владу усю, тільки банда і все. І він грамотний дядько в мене був, батько в мене був, 4 класи церковно-приводської школи кінчив. Він дуже любив теж Тараса. От він теж часто його словами маніпулював, як то кажуть. Оце, коли не порвали Тараси, це фактично ото звідти воно пішло воно в мене. Коли не вражую злою кров'ю, волю кропити, оце з цього пішло фактично. Я дуже любив, що в школі вірші на пам'ять багато знав. У мене пам'ять, я не був льотчик, а катастрофа. На пам'яті було те, що я довго лікувався. Таке в мене було горе. Ну, це таке. Так ось я кажу, що з того часу ще я із Шевченком, як кажуть, як мені рідний батько для мене. Все, що я от у всіх моїх творах, особливо в віршах, майже у кожному вірші якась є згадка про нього. Я до нього звертаюся зараз усім, про що б я не думав. Іде війна сьогодні на сході України. У мене тут не є ці вірші, то я з ним. Як наче спілкуюся з Тарасом, що б ми це робили, щоб я б був живий. Ваші книги теж воюють там на сході. Да. Ви передали їх? Передав туди. Десь 20 штук передав. Більше нема. Мене вони в видавництві. Я не можу викупити їх. Я кажу, деякі не був вже. До кого я не звертався, щоб помогли мені. Які кошти потрібні? 6 тисяч треба на 200 штук. 6 тисяч на 200 штук. Мені трошки помогли, 500 гривень дали, то я оце зумів послати туди. Я це трошки, вони мене я цих вдома штук кілька. І все. А то вони все лежать. Нема. Треба викупити. Ніхто не дає коштів. Обіцяли мені просвіту, обіцяла мені профспілка обласна народної освіти. Ну, кажуть, що десь може літом туди трохи пізніше допоможуть. Я це оце із Балатецьким зв'язатися Миколи, може він щось трошки поможе мені. Йому вручив дві книжки, такі, не можу мовчати, і «Крик зболеної душі», поетичні вірші, книжки такі, з такою назвою. Нема, ніхто не допомагає. Звертався до власників магазинів, ноль, ніхто нічого, хоч тисячами гривуть кожен день. Нема. А туди послати б, я думав, штук 150 послати на схід туди, в армію, щоб там вже всі ці хлопці, вже відгуки є. Кожна епоха висловлює про творчість Шевченка свою думку. І як би вірно не розуміла вона її, але завжди залишається наступній епосі сказати щось нове і нове про Тараса Шевченка. І жодна не висловить усього остаточно. Є що сказати про творчість Тараса Шевченка і Олексію Соломіцькому. Немов стоїть переді мною сумний, зажурений Тарас і всіх запрошує рукою. Ідіть сюди, я знаю вас. Це ви, нащадки запорожців, на штурм радянщини пішли. І в 91-му році нарешті волю здобули. Чому ж ви раптом зупинились? Чому не гнали москалів туди, за хутір? Розгубились, москаль на голову нам сів. Потрібен вам Тарас Трясило, який лише за ніч одну під Переяславом зухвало розбив шляхетську сарану. Цього ніколи Україна вам не побачить козаки,
вона ж бо плаче, як дитина, кота я знов полин гіркий. Куди не глянеш, та ж картина, і знов прокляті москалі терзають бідну Україну, куточок райської землі. Вони і сьогодні наші старші прибрали все до власних рук. До Слов'яненка у вірші з Євом пише наш пророк. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що ділось в світі, чи є правда, чи кривда, і чи їми діти. Не дуже смійся, лютий враже, пророче мовить наш Тарас. Народ своє ще слово скаже, прийде кара і на вас. Таке не вічна московщина, рядай імперії кінець. Люба наша Україна надіє слави ще вінець. Тривожний заклик в гайдамаках. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, та не на чужині. Поет це бачив крізь століття, розбіглись люди хто куди, і від комуну лиходіття, і від сучасної біди. Мільйони сильних і тямущих родину кинули свою, щоб десь копійку насушну знайти в далекому краю. Колись Тарасові боліло, і нам сьогодні теж болить. Москва скеровує уміло свою політику, зломить стрибління наше Україну, у рай земний перетворить, щоб кожна будь-яка людина могла в досадку й мирі жить. Шевченко кличе, не дрімайте, готуйте праведною рать, не дайте матері, не дайте у руки кату пропадать. І знов поет, не наче брата, трясила кличе, де Тарас? Нема, не чуть, не в батька діяти. Не плачте, братія, за нас, і душі праведних і сила, архистратига Михаїла, не за горами кари час. Молітесь, братія, не раз. І хоч у творі гайдамаки про Коліївщину йде річ, народ прийняв страшенні муки Володморівської ніч. В суспільстві будь-якій країні були голодні роки, вони трапляються і нині. Не кара Божа, Божої руки, а це здебільшого твереза, метода ниж нинішніх царів, привчити, як рябка за возом, щоб люд покірно їх терпів. Якби Шевченко народився пізніше рівно на 100 літ, то він без жахом надивився, як в 37-му, 33-му гинув чвіт. Оце до Слов'яненка, гайдамаки, оце, і оці вірші такі його. Та ще й річниця Шевченка. Це річниця 200-річчя для народження. І оце все воно склалося, як кажуть, докупи. І я це все переварив, припустив через серце, через душу, і оце я його виклав сюди, що там твориться на сході, і що твориться тут, як, що треба зробити, щоб оцю нечисть вигнати з нашої землі, що треба зробити для цього. Тут мене, там є, у багатьох віршах є, я закликаю там і матерів, і солдатів, і молодь нашу, що треба мобілізуватися, треба всім разом якось допомогти армії, допомогти вигнати цих москалів із Східної України. Давно закінчилась війна, бої, пожарища, тривоги, але сьогодні важко нам забути її шляхи дороги. Вони залишили в серцях живий незгасний біль утрати. Сьогодні дивиться на шлях у цвіт вишневі вбрана мати. А скільки свідків грізних днів живуть і нині поряд з нами. Клекоче в серці відчай, гнів, коли назустріч нам стіпками ідуть такі богатирі, які б дерзали і творили, водили в полі трактори, літали в космос, сталь варили. Вони ж не бачать тих очей, які так палко їх любили, своїх дружин, своїх дітей. Та де ж взяти тієї сили, щоб все забуть, болить душа. Клубок гіркий затиснув горло, і дихать важко вільно за вожа. Кати прокляті, море горя на нашій зраненій землі на довгі роки залишили. Старим, дорослим і малим життя фашисти вкоротили. Ми зробимо все, щоб на землі сліпі стіпками не ходили, щоб наші любі матері спокійно діточок ростили. Я вже ж один вірш прочитав солдатські вдови. Прийшла. Прогриміла кривава, жорстока, безжальна війна. На кожну оселю наклала смертельний відбиток вона. Приспів. Солдатські вдови,
війну пронесли ви на ніжних плечах. Не чули ви ласки, ні доброго слова, лиш смуток і сльози в погаслих очах. Страшні похоронки і сльози, і купа сиріток діток, і ночі проведені в тузі, і хліба черствого шматок. Боргуми завжди перед вами, на вашим стражденнім віку. Навік залишайтеся з нами в дубово-лавровому вінку. Написав я вже, мабуть, десятків три віршів про те, що там робиться на Сході. І серед них оце один з цих віршів – матерям Росії. Ти український, а це єдиний такий, що я… Щоб вони зрозуміли. Вони зрозуміли. Як вам, матерям, сердечною болью взиваю за судьби отчизни моєї. Ви знаєте, там, на українському полі, ведь тисячі гибнуть і ваших парней. Неужто приятно вам видеть синочка, убийцы таких, как и вы матерей? Наверное, в церкви вы ставите свечки, чтоб Бог уберег их от наглых смертей. Россию зовете вы Русью святою, вот этот обширный пустынный огром. А сколько невинных там жертв под землею, колонны не тронуты Божьим перстом. Святая, да нет ничего там святого, и жертвами проклята ваша страна. Избрали в цари кагебиста крутого, ему ежедневно, как праздник война, что вам, ваши и наши не гибли, сыночки, в Донецко-Луганской кровавой земле. Возьмитесь вы за руки крепко цепочкой, смелее идите, пусть там, у Кремля, послушают вас, и кровавый ваш Путин, Гиндяев Кирилл, его преданный пес, ведь стала Россия уже на распутье. Снимите с повестки донецкий вопрос. Мы братские ваши объятия познали, от этих объятий все кости трещат. Ведь сотни детишек сиротками стали, а сколько коллегами стало ребят. А вы называете Русью святою, воистину это прокаженный дом. Возьмите вы Кремль и сироток с собою и побеседуйте с этим хамлом. О, женщины, матери, грозная сила, сильнее, чем танки, орудия, град. Возьмитесь дружнее за горло дебила, и вам не поможет сыночек солдат. Лапшу вам навесили ваши лавровы, не мы вам, а вы к нам полезем наш дом. Общественность мира вас просто сурово, зачем, спросит сурово, зачем развели вы кровавый Содом. Вы, матери, жены, спасайте Россию, зовите с Донецка мужей, сыновей. Земля там пропитана кровью людскою, пусть больше не будет трагедий на ней. Thank you.